І всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати на сервері Elytra Pro в Minecraft. Зараз ми зайдемо на цей і заходимо на наш бокс. Але спочатку отримуємо нашу нагороду, а вона буде через 8 хвилин. Ну добре. Так, і зараз в мене є один АФК-ключ, який можна продати за 50 000. Для цього я напишу в GoXShop і тут він скупає ці АФК-ключі, а також жирні ключі. Так, подаємо наш ключ і йдемо до нас в бокс. Так. Ага, і зараз. Добре. Так, збираємо цукрову тростину і у нас якраз почався тут день. Так, далі. Давайте сьогодні будемо продовжувати будувати наш магазин. Але спочатку ми зберемо наш город, солодкі ягоди та інші городи. Давайте. І я хочу ще розширити наш сад ягід солодких. Тому сьогодні цим, мабуть, також займемось. Так. Збираємо і пішли. Так, давайте ще бамбуку зберемо. Поки що трохи. І можна з нього зробити бамбукові доски або просто так його продавати. Я, мабуть, просто так продам. Так, далі ось це збираємо. Назарський наріст. Виросло у нас багато. Так. Так, саджаємо. І левел. Так. Зараз піднімаємось. Будемо дивитись. Так, давайте назарський наріст. Сюди кладемо. Так, в цьому сундуку буде в нас бамбук. Угу. Так, зараз подивимось. Оскільки його краще тут продавати. Так, бамбук. Тобто можна давати по 10, ще ні, 15, один бамбук. І кладемо тепер його сюди. До нас в скрині. Солодкі ягоди у нас ось тут. Вже так, кладемо. Так, і тростину цукрову будемо продавати. Так. От, і зараз також подивимось. Так. Угу. Зараз. Так, за скільки? Угу. Давайте за по 20 тоді. Хоча не по 25. Так буде краще. Так. І зараз йдемо брати ще
До речі, можемо ще розширити наш бокс, що зараз і зробимо. Цього пропишемо команду upgrade і за 80 тисяч це у нас розширився бокс. Так, і ще можна буде потім тут накопати пісочку і гравію, і глини, всього цього. Але зараз пішли дивитися, що в нас є. До речі, можемо взяти квест на вбивство курок і вбивати, тому що тут їх прямо ж дуже багато. Так, можемо ще корову для кожи. Так, було спочатку давати беремо тут урок наш і так. Ось так. І розмножимо, а потім вже закинемо. І ось. Один. Так, ще морква у нас тут виросла. Так. Так. Взяємо моркву. Ось тут. І все. Тепер пішли пшеницю, множимо коріву і зарубимо їх. Так, давайте ці розмножимо. Тепер вбиваємо корову. Так, 3 шерсті поки що. Далі ще. Ой, цієї корови випало 2. Думаю, поки що досить. І ще нам треба книжкових полиць. Тому зараз ми скрафтимо книги і зробимо 2 книжкові полиці для нашого столу зачарування. Так, для цього нам треба ще скрафтити 6 папіру. Так, ось потрястимо. І робимо ось так. Тепер ще раз. Кладемо ось сюди і шкіру. Тепер треба дерево ще. Так. І зараз крафтимо книжкові полиці. У нас тільки 2 види, але все рівно підійде, тому що треба нам більше їх ще. Так, тепер пішли ставити ці книжкові полиці до нашого столу. Так, ось так, все. Тепер можна на максимальний рівень зачарувати. Зараз подивимось. Ага. Так. Ага, у нас тільки 1 лазурит. Добре, можемо ще зараз підемо в шахту. Так,
Добре, давайте говядину жаримо, щоб стейк у нас був тут на кострі. І зараз ще сядемо і почекаємо. Так, стейки вже пожарились. І зараз ще 5 стейків закинемо сюди. І почекаємо. Так, зараз ще назарський наріз доріз. І ой, тут ще морква доросла. І пшениця. Окей. Так, зараз ще почекаємо. Давайте. О, все. Так. Так, беремо, у нас тепер 12 стейків. Так, тепер пішли. У мене чомусь тут не працює ця ферма. Може треба повністю темно. Добре, тоді зараз сьогодні будемо ще добудуємо цю штуку, щоб було тут темно, щоб виросли тут ще ягоди. Так, тому пішли ставити на продажу ще речі в наш магазин. І потім будемо добудовувати нашу ферму. Так, обсидіан. Що тут ще можна на продажу виставити? Доски треба. Кожне золото, але його мало. Зараз. Так. І давайте ще баранину. І ось ці солодкі ягоди треба покласти. Так, можемо ще динаміт зробити. Вже майже ніч настала. Добре. І тут ще доросли. Якийсь назарський наріст. Окей, так. Давайте. Все. Чекаємо слово. А поки що візьмемо щит і будемо на так. Щоб у нас не напали зомбі. Ось ще морква доросла. О, і вже пожарилася. Так. О, от і зомбі. Ой. Що ти? Так, добре. Можемо піти, поки що продати наш запис. Або ми пішли далі вставляти речі в магазин. Я не впевнений, що він буде популярним, тому що у нас навіть тут поки що немає руд. Тому будемо поки що робити його так, як є. Так. І тут у нас верстат замаскирований. Так, крафтимо ще одну скриню і ставимо її сюди. Тепер назарський наріст покладемо до цих. Далі сюди солодкі ягоди кладемо. І так, можемо ще стейк. Стейки давайте сюди. Давайте подивимось, скільки вони в
магазині сервера коштують це їжа 65, тобто можемо їх за 30 продавати. Це і кладемо сюди стейки. Далі ще золоті яблука продаємо. Так, скільки вони в шопі коштують, також треба подивитись. 7 тисяч, тобто це за скільки нам продавати? Давайте за 1000 тоді. Покладемо туди. Так, і морква. У нас є вже морква? Чи немає? Немає. Пшеницю до пшениці покладемо. Ще яйця будемо продавати одну за штуку, тому що їх у нас дуже багато. Як ви бачили там. Так, солодку тростину у нас чекова. Так, ось сюди. Так, яблуко, звичайно, це не золоте яблуко, зробимо його. Далі. Так, кладемо ще яйце сюди. Ага, баранину. Покладемо сюди будемо. Також за 30. Давайте. Ну і поки що можемо, до речі, факел подавати, але не зараз, тому що в нас цих так мало. Зараз давайте підемо в шахту. Так. Щоб не копати нам ресурсів. Так, спускаємось. Повернусь, коли спустимось. Ось шахта, яку ми викопались, і тепер тут можна назбирати. В цій шахті є багована лава, до речі. Так, можемо назбирати тут ресурсів, але я не взяв з собою. Тоді накопаємо їх просто. До речі, давайте ми спустимось. І тут раніше, коли я спускався, тут десь був алмаз. Але він тоді був за бар'єром, тому я не зміг його викопати. А зараз подивимось, де він. Так. Ось він. Це. Тільки він тут один. Так, балони факел. Ставимо. Так, і далі. Давайте подивимось ще, що тут є в нас. А що тут робить купа? Добре. Будемо звертати на це. Так, давайте переставимо ці факела, які забивались чомусь. Підійдемо тут. Так, і під цим краплем зрозуміло, що зверху є вода. Так що давайте солодкі ягоди позбираємо. Так, тут ще є факела балони. Ми їх також поміняємо. Так, ставимо тут. Виставляємо. Ой, тут зомбі. Добрий день, як справи? Так. Окей. Так, скільки оці? Окей. Ой, тут зомбі в мідній броні.
Ви, пацики. Не заважайте мені. Не заважайте. Ви, пацики. Їх тут цілих 4. Так. Це ми їх всіх побивали. Так, тут також факел поміняли. І тут факел поміняли. І пішли сюди. Ну що? Будемо шукати алмази. Так, редстоун. Можна ще скопати. І купити, але спочатку факелів поставимо. Так. Ага, і тут тупик. Тоді давайте. Так, викопаємо редстоун. І підемо шукати іншу шахту, точніше викопатись. Копати далі. Копати далі. Так, давайте копаємо. Окей, тут. Давайте редстоун було. Давайте тепер йдемо наверх. І перед цим здобудемо каміння, щоб були блоки. Так, давайте викопаємо каміння. Так, 27 поки що. Так, давайте поїмося. Так. Так, копаємо далі. Зараз вже можемо відкрити наш магазин для всіх, щоб вже могли приходити. Але поки що вийдемо з шахти і тоді це зробимо. Так, де тут був наш підйом? Десь тут. Так, о, тут на цьому столбі залізо. Можна. Так, і зараз тоді йдемо до цього заліза. Може десь там, ну так, десь там зверху наш підйом. Так, от тут залізо. Ось воно, але воно тут одне. Десь так, десь тут ось редстоун. Але він нам, думаю, не потрібен. Так. Копаємось. Наверх ось так піднімаємось. Ой. Копаємось і піднімаємось. Так, ага, і ось там наш прохід. Так, тепер давайте підемо до того заліза. Потім, мабуть, можна до вугілля там піти. І ще кудись. Давайте піднімаємось. І тут. Так, ё-моё. Встиг поставити. Тоді піднімаємось заново. Так, сюди. Копаємось та піднімаємось знову. Піднімаємось.
Закриваємось, піднімаємось. Так, ну і якраз можемо редстоун здобути. Він впав вниз. Ну, ми будемо вже спускатись. Так, копаємо. І піднімаємось. Копаємось. І піднімаємось. Так. Тепер включаємо. І тепер сюди. І звідси. Ось так і сюди. Ой. Так. Ось так здобував. Ой, вода. Закрив. Так, добре. Можемо цю лаву забрати, але нам треба ще щось робити, і з собою немає ведра. Тому зараз піднімемось сюди. Тут подивимось, що тут є ще. Але я тут нічого не бачу, крім тої шахти. Добре, о, залізо. Ось залізо є. Так, давайте. Піднімаємось до заліза. Їх тут 6, як мінімум. Так, їх тут 6. Так, ми поки що не збирали. О, там ще одне залізо. Так. Долетимо. Так, і тут вода також, ой, йомає. Балона. Та йомає, знову впав. Окей, давайте тоді так піднімемось. Так. Як тут далі піднятися? Окей. Треба ще блоки збирати тоді. Або можемо просто прописати команду, бо це одразу телепортуватись наверх. Окей, ми збирали тут ще цих. Зараз давайте побудуємо. Так, спочатку тут добудуємо точніше ось цю нашу ферму, яку я хотів будувати. Так, але спочатку покладемо наші алмази, тобто алмаз і залізо на переплавку. Так. Так, у нас тут ще є золото, можемо покласти також потім, коли це. Такий спавнер скелетів, до речі, у нас є. Такий я купив за 55 тисяч. Можемо ще сьогодні зробити. Але це буде в наступній серії. Так, а зараз ми беремо, давайте, темний дуб і нього і доробимо ферму. Так, спочатку скрафтимо сходи. Ще треба. Це ще сходи. Так, і робимо, щоб було поважно. Так, давайте. Так. Жаль, що Майнкрафт
ще не добавив. Такі полублоки на лежачому положенні, а в стоячому. Так, зараз так. Це треба переставити. Ось так. Ось так. Тут буде вхід. Так. Ось так. І тут у нас буде люк. Зараз скрафтимо. Люк. Окей, підійде. Щоб ось так далі. Так, тепер ставимо далі. Сходу. Так. І ось тут поміняємо, щоб не було зазорів. Ось так. Так, тепер ось так робимо і на шифті проходимо. І так же виходимо. Добре. Тепер ось тут закриємо. Так. Ось так ставимо. Включення. Так. Не треба по-іншому взагалі. Ось так. Тепер ось так. Все ламаємо і ставимо ось так. Тепер тут таке ж саме робимо. Ага, трохи не так. І так, так робимо. І тут також так зробимо. Ось так. Так, і тепер тут достатньо темно. Я думаю, але звідки це світить? Так, ось тут світить. Ось тепер все рівно світить. Тоді ось ці поміняємо блоки на інші. Так, у нас ауч. Що у нас є з собою ось ці блоки? Добре, підійти. Так, але ага, ще закриємо. Так, і ось тут я ще переставлю ці полублоки, тому що у них не можна потім буде поставити другий поверх ферми, тому що вони не знизилися зверху. Так. Так. По-моєму, їх і зараз поставимо по-іншому. Так, і потім ще будемо розширяти і розширятись цю ферму. Так, де ось. Так, і ось так треба поставити. Окей. Ага, ось тут треба не сходиться. Тому тут і поставимо, мабуть, ось такі. Так, не так треба. Ага, це тоді. Треба ось так, ось так. І це ламаємо і ставимо так. Це. Тепер тут можна залізти
і буде потім і третій поверх. Зараз ми далі будуємо тут ось так. Ще не вистачає. Де вони? Так. Добре, зараз ніч, тому перечекаємо її, щоб було безпечніше. І повернусь, коли закінчиться ніч. А хоча на цьому моменті можна і закінчити. Тому всім до побачення. Так, тільки я треба зібрати.